Перша атакувальна форма. Суддям підготувати оцінку за техніку виконання. Показати оцінку. 2,25, 2,5, 2,5. Підготувати оцінку за бійцівський дух. Показати оцінку. Всі судді 2,5. Дякую. На корт запрошується Гречана Лариса, місто Київ. Перша атакувальна форма. Суддям підготувати оцінку за техніку виконання. Показати. 2,25. Підготувати оцінку за бійцівський дух. Показати оцінку. 2,25, 2,25. Дякую.